Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні відзначаємо в нашій державі день дуже важливих, дуже ефективних наших воїнів. День Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України. І дякуємо їм. Звичайно, поки засекречена більшість із того, що роблять наші спецпризначенці СБУ на війні заради України. Але це дійсно круті операції. І хочу, щоб всі в Україні це знали і цим пишалися. Деталі розкажемо після нашої перемоги. Розкажемо, скільки та яких ворогів вони знищили, як не давали спокою російським вбивцям та колаборантам на окупованій території, як звільняли нашу землю і наших людей. Це тисячі спеціальних та оперативно-бойових заходів від Києва до Зміїного і всюди, всюди в районах бойових дій. За час війни понад 250 альфівців вже відзначені державними нагородами. 5 воїнів – звання Герой України, із них – 4 посмертно. Сьогодні я підписав указ про присвоєння звання героя ще 2 спецпризначенцям АСБУ. І всі вони справжні, наші українські воїни, взірцева українська сила. Я дякую вам, хлопці, дякую кожному. Вітаю вас із вашим днем, пишаюся вами, бажаю усім вам якнайбільше знищити ворогів і усім нам із вами, усій нашій Україні, якнайшвидше перемогти. Слава вам! Герої, слава Україні!